Привіт, дорогі, дорогі друзі! Привіт! Як ви помітили, сьогодні нашим помічником буде глобус. Ангелінко, як ти гадаєш, для чого взагалі варто використовувати глобус та для чого він потрібний? Ну, для того, щоб учити географію. Так, що ми можемо на ньому побачити? Ну, страни, країни. Країни. Города. Міста, материки, океани і багато-багато все, що знаходиться на нашій планеті, так? Так. Як ти гадаєш, наша планета дуже-дуже велика. Що тобі відомо про планету нашу? Що там знаходиться на її поверхні? Ну, вода знаходиться, вода, острова. Острови, так, ще що? Материки. Що тобі відомо, наприклад, про материки? Що це таке? Материк – це велика поверхність суші, де розположені багато-багато стран, країн. Так, на одному материку може знаходитися дуже багато країн. Так, а чи материк відрізняється від острова, скажімо? Це ж також ділянка суші. Ну, я не знаю, що острова, вони мелкі. Маленькі, а материки дуже великі, на них поміщається дуже-дуже багато стран. Так, вірно. А скільки ж на нашій планеті взагалі є материків? Чи можеш згадати та перерахувати? Шість. Шість материків. Перераховуй, навіть можеш показувати та використовувати нашого помічника глобус. Давай, розповідай, де який материк знаходиться. Давай почнімо з найбільшого материка. Самий-самий найбільший материк, як називається? Євразія. Правильно, Євразія буквально знаходиться вона ось-ось-ось. Повертай, показуй друзям нашим, де вона знаходиться Євразія. Так, що тобі відомо про Євразію? Що це за материк? Це материк, де Росія, Україна знаходиться. Вона поділяється, цей материк поділяється на Європу та Азію, так? Так. А чи відомо тобі, де він поділяється, в якому місці він поділяється? Ні. На Європу та Азію? Ні. Там, де знаходяться Уральські гори. Там і йде такий хребет гірський, і він розподіляє цей материк на от таких от два практично континенти. Давай рухаємося далі. Що тобі відомо про наступні наші материки та показуй, як вони називаються? Куди ми відправимося зараз? Давай спустимося внижче. Якщо ми від Євразії спустимося нижче, то ми потрапимо куди? Ось. Куди ми потрапимо? До А? До Австралії. Африки. Спочатку ми потрапимо до Африки, до Австралії ми також пропливемо. Що нам відомо про Африку? Що це за континент такий? Ну, там дуже-дуже жарко. А чому ж там жарко? Як тобі, як ти гадаєш? Жарко, то й жарко. Ну, тому що туди сонце світить. Так, Африка знаходиться на майже на екваторі, так? А там дуже жарко, лінія екватору, який там клімат? Тропічний. Тропічний клімат, і таким чином в Африці дуже-дуже жарко. Ну, дуже спекотно, скажімо, так? Так. Давай поїдемо далі. Куди ми поїдемо? В Австралію. Їдемо, спускаємось нижче, навіть не нижче, а трішки праворуч, так? Давай, знайди Австралію. Австралія знаходиться буквально внизу нашої земної кулі. Що тобі відомо про Австралію? Ну, що там коали водяться. А ще Австралія – це такий собі материк, ну, буквально одна країна, так? Так. Якщо наші материки, Європа, Азія, ну і інші материки вбирають в себе багато країн, то Австралія, вона це одна країна з однією столицею. Так, чому ж це материк? Тому що він має велику частину землі. Ти ж бачиш, яка велика Австралія. Так. Що тобі відомо про Австралію? Ну, що там коали водяться. Так. Коали, кенгуру, і там дуже також спекотно, і велика територія, вона пустельна. Давай далі, поїхали. Що тобі відомо про який наступний наш материк буде? Поїхали до Америки поки що. Так. Ми знаємо, що в нас дві Америки. Яка? Північна? Північна і південна. Південна. Абсолютно вірно. Америки також знаходяться праворуч. Ось вони знаходяться також. Так, дві Америки поруч одна з одною. Яку розподіляє що? Протока. Ла-Манш розподіляє дві Америки, і таким чином ці два континенти, вони от
мають практично одну назву, так, Америка, але вбирають дуже різноманітні країни, також з різним кліматом. І останній наш материк, куди ми відправимося, як називається? Антарктида. Так, де вона знаходиться, Антарктида? То Північний полюс, Антарктида знаходиться внизу. Так, на Південному полюсі знаходиться також велика-велика територія під назвою Антарктида. Що ж там знаходиться? Там щось є? Пінгвини. Пінгвини живуть в Антарктиді. А люди? Ну, путешники. Мандрівники. Мандрівники. Так, насправді люди там не живуть, а лише існують якісь станції, так, де ці ж науковці, вчені досліджують якісь певні процеси нам, ну, там, з льодовиками або і що там в Антарктиді відбувається, так? Так. Тож просто зараз, щоб детальніше дізнатися про материки, пропоную дізнатися у нашому сюжеті. Якщо дивитись на земну кулю з космосу, ми побачимо її блакитну та жовто-зелену поверхню. Більшу частину Землі займає вода, що охоплює 70% території усієї планети. Це наші океани, моря, річки, озера. Інша територія, що займає 30% – це земна суша. До неї належать острови та материки. Всі ці ділянки суші мають різну форму, природу, площу та розташовані у різних кліматичних поясах планети. Чим же відрізняються материки від, скажімо, острова? Якщо острови є невеличкими частками суші посеред океану чи моря, та всіх їх полічити неможливо, то материки – це великі ділянки суходолу, оточені з усіх сторін океанами. На Землі є 6 материків – Африка, Північна та Південна Америка, Євразія, Австралія та Антарктида. Найбільшим материком на планеті є Євразія. Він умовно ділиться на дві частини – Європу та Азію. Розмежовуються ці дві частини Уральськими горами. Материк лежить аж у 3 кліматичних поясах, тож і погода в усіх частинах відрізняється. На півночі Євразії переважає арктичний клімат, а на півдні – тропічний. Другий за розміром материк – це Африка. Її територія лежить у спекотному, тропічному, субтропічному та субекваторіальному поясах. Так, більшу частину території материка становлять пустелі, та й погодка тут сонячна та палка. Північна Америка – третій за величиною материк, хоч знаходиться вона у північній частині земної кулі. Втім, на півдні материка переважає субтропічний та тропічний клімат, а от Південна Америка, що знаходиться нижче, має абсолютно теплий та спекотний клімат. Найменшим материком на Землі є Австралія. Це країна, що знаходиться у тропічному поясі. Австралія є найсухішим материком, половину якого займають пустелі. І останній, 6-й материк – Антарктида. Знаходиться Антарктида в найхолоднішому місці на Землі – Полярному полюсі. Більша частина території – це замерзлий океан. Люди тут не живуть. Існують лише дослідницькі станції, на яких вчені спостерігають за погодними умовами, досліджують склад материка та вивчають тварин. Приміром, для пінгвінів Антарктида є ідеальним місцем на Землі. Як бачимо, кожен материк планети по-своєму унікальний та особливий. Що ж, тепер мандруємо від материків до океанів. Скільки у нашій планеті океанів? 5. 5 океанів? Ану, перераховую, які це океани? Тихий, Індійський. Індійський? Індійський і льодовитий. Північно-льодовитий і Атлантичний. Скільки виходить? 4. 4 океани. Друзі, так, дійсно, у нас 4 океани. Розповідай, а чим взагалі тепер океани відрізняються від моря? Тому що море волнами засасує тебе в нього, а в океані волни витаскують тебе на берег. Цілком вірно. Як ти гадаєш, в океанах хтось живе? Що знаходиться в океанах? Ну, там живуть риби, хижаки там живуть, кити. Дуже багато морських мешканців живуть в океанах. Як ти гадаєш, океан, да, він, напевно, скільки там треба плисти, щоб дістатись до дна? Глибоководні? Чи як? Ну так, метрів 10. Якщо океанами пересуваються велетенські кораблі, то, напевно, там глибина таща, так? Так. А як ти гадаєш, люди ж, напевно, теж досліджують, що ж там на дні океану знаходиться? Ну, досліджують з допомогою підводних лодок. Так, або водолазів, наприклад, вони також занурюються десь туди, глибоко-глибоко під воду, і що вони там шукають?
Вони шукають рани ракушки, різнообразні, різної риби. Взагалі океан – це дуже багато він чого в собі містить. Скільки в океані можна знайти різних дорогоцінностей? Наприклад, перли, так? Так. Ще тобі відомо про океани? Ну, що в них є ракушки, що… Я тобі пропоную і вам, глядачі, дізнатися, що ж насправді приховують океани та скільки їх. Ну, взагалі існує, як ми вже виявили, 4 океани, і що ж вони в собі приховують, які таємниці. Дивимося сюжет. Чи відомо вам, скільки на Землі океанів? І що ж це таке за природнє диво? Океан є найбільшим водним об'єктом, що утворює собою цілісну систему – світовий океан. Континенти та острови поділяють світовий океан на окремі частини. Так на планеті виділяють 4 океани – Тихий, Атлантичний, Індійський та Північно-Льодовитий. Найбільшим океаном Землі є Тихий. Він омиває майже всі материки планети, окрім Африки. Другим за розміром є Атлантичний океан. Простягається він з півночі і до самого півдня. А знаходиться між Північною, Південною Америкою, Африкою і Євразією. Третім є Індійський океан, розташований між Австралією, Африкою і Євразією. І останній – Північно-Льодовитий. Він є найменшим за площею та наймілководнішим океаном Землі. Розташовується між Північною Америкою і Євразією. Всі ці океани з давніх пір залишаються загадками та приховують на своєму дні чимало таємниць. Деякі з них хвилі виносять на берег. Може, комусь із вас, засмагаючи на узбережжі, вирушаючи в круїз чи плаваючи у прозорих водах океану, відкриється якась таємниця глибоководного світу. Ну що ж, наостанок хочеться поговорити про холодненьке. Про що будемо говорити? Про льодовики. Льодовики, де вони знаходяться, льодовики? І чому їх так називають льодовиками? Тому що це… Можеш показувати, де вони знаходяться, льодовики? Вони знаходяться наверху, так? На північній і південній, на південнім полюсі. Внизу. Так, що це за льодовики? Що тобі відомо про льодовики? Це великі шматки, великі-великі шматки льда. Льоду, дійсно, як ти гадаєш, а як льодовики впливають на всю планету? Чи можуть вони впливати на нашу погоду, наприклад? Ну, впливати не можуть, але вони появляються через осадки. Так, а ще я тобі скажу, все-таки льодовики впливають на нашу планету. І коли з півночі або півдня йде вітер, то у нас може бути холодно, так? Ну і таким чином, саме із цих льодовиків до нас приходить така от холодна температура. Наприклад, та сама зима. Коли взимку температура спускається, то вітер починає більше і більше дути із тих полюсів і приносити до нас холоднечу, морози і от такі от льодові, такі, знаєш, температуру льодову. Що на льодовиках? Щось мешкає чи хтось живе взагалі? Ну, думаю, ні. Чому? Чому там ніхто не живе? Там, напевно, дуже. Тому що це вода, а в ній великі шматки льоду. Там вони качають, ні. Як ти гадаєш, льодовики та й льодовики, так? А чому ж вони не розтають? Наша планета, ну дивись, якщо так дивитися, то вона має, ну, земля скрізь, а там от лід і там лід. Чому ж він не тане? Тому що випадає сильно много снігу, що сколько не може потанути. Правильно, правильно. А ще сонечко слабко дістає до північно-південного полюсу. Воно в основному прогріває екваторіально, тобто центрально цю частину глобуса нашого, нашої кулі, так? І таким чином льодовики не встигають розставати. А чи відомо тобі, льодовики, вони можуть утворювати айсберги? Так. Як вони це роблять? Ну, льодовики утворюють айсберги. От льодовика відкалюється шматочок. Це є айсберг. І потрапляє в море чи в океан, так? Так. Чим айсберги можуть зашкодити людям? Ну, от вони великі, великі. Якщо плавають, вони ж можуть бути різної форми, вони можуть бути острими. Так, і таким чином вони можуть зруйнувати корабель. Так. Який відомий корабель
зіткнувся з айсбергом, відомо тобі? Ні. Титанік. Тож, якщо буде цікаво тобі і вам, глядачі, ну, можете... Титанок я знаю. Так, можете детальніше дослідити, що ж там трапилось, як цей льодовик наніс такої великої шкоди. Ну і взагалі льодовик, він такі от вони шкідники. Тож, більше про льодовики пропоную довідатися у нашому наступному сюжеті. Так. Чи бачили ви, як утворюється лід? Коли на вулиці температура сягає нижче нульової позначки, то вода замерзає. А якщо до морозильної камери покласти пляшку води, то там теж з часом ви отримаєте лід. Так і у природі теж існують льодові частини, що складаються абсолютно з криги. Велетенські скупчення льоду на суходолі називають льодовиками. Тут не ростуть рослини та рідко можна зустріти тварин. Утворюються льодовики за низької температури. Коли на поверхню землі випадає багато снігу, то від холоду він увесь не встигає розтанути. Так і утворюються цілі крижані брили. Один із найбільших льодовиків знаходиться в Антарктиді. Коли на континенті зростає велика частка криги, то уламки льодовика відколюються та потрапляють в океан. Такі крижані гори, що плавають у воді, називають айсбергами. Чому ж льодовики не розтають за сонячної погоди? Існує думка, що поверхня льодовика відбиває сонячні промені. Так, хоч і світитиме сонцем, льодовик буде абсолютно спокійно себе почувати та не розтане. Вчені говорять, що якщо на землі льодовики розтануть, то вони затоплять усі континенти та острови. Сподіваємось, що цього лиха не трапиться. Сьогодні льодовики можна порівняти з гігантськими природними морозильниками, які дуже вихолоджують повітря. З поверхні льодовика постійно дмуть сильні вітри, що приносять до нас холод та мороз. Так, льодовики здатні впливати на погоду і клімат всієї землі. Я зрозуміла, яка ж у нас велика планета. І вона не тільки велика, а ще й чудова. Скільки вона містить всього різноманітного? Материки, океани, льодовики. А куди б ти хотіла відправитися просто зараз? Париж. Ну що ж, в тебе буде така нагода, але зараз ми відправимося дивитися мультфільм. Друзі, гарного вам перегляду і до нових зустрічей. Бувайте!